Дід, дід, добирає за додому. Маху дали, не мав вже, ага. Ти що? Що ти що? Тільки хтось забрав. А що добрі, ох і добрі, заказую ще, бо комісь розчулада. Таке завтра, післязавтра довжив. О, дід. То ясно, тільки кусь того самого гнізда. О, капець. Так, неінтересно. Неінтересно, гадять, тобою не дружу. Їздив, хотів кавуно купити, дід, а вже розібрали, бо ми попробували, а він такий хороший. Хотіли ще одного. Каже, їх тільки два було. О, як хороший, то зразу й забрали. От так-то. Завтра, післязавтра ще привезуть. Тоді прийдеться й куплять. Да. Ну нічого, хоч один попав. Нормальний кавун. Хоч один нормальний кавун попав. Це добре. Це добре. Давай, дід. Давай. Бо так пече. Ну ти вже не видали. Вчора дід зробив квас. А ну диви, щоб не зірвалося. Пшик, пшик який. Ану ж, ти перший пробуєш. Якщо ліврю. Якщо все хорошо, тоді мені. Дивись, бо він може полетіти, бо він легенький сильно. Я потихаю. Диви, що робиться. Ах, що красок, робиться. Ой, Боже, дів. Що, вже слина побігла? Ой, диви, яка брашка висококачественна. Що то професіонал робив? Та-да, алю. А ну. А бульки які? Ох, і бульки, зараз буде дід надувати. Так. Що? Ух, і клас, тільки якби ще чуть-чуть холодніше. Так. А так хорош. Ну він у погребі стояв цілу ніч, так? Ох. Так, дай попробувати. Та давай пий. Да, ти хоч видержати півчаса? Так, да, я ж аж побачу, чи ти довго проживеш після цього. Ох, а ти боїшся вмерти? Та не все ти довго. Ні, я довго мучитися буду тоді. Будеш, я ті погадаю. Я там гадати вмію трохи. Так, да, на картах? Да, а тобі ж баба вчила тебе. Сказати. А тебе якщо ж випаде, що ти скоро крякнеш, то що? Та ну, то так і скажеш, щоб я готувалася. Ні, то мені ж треба щось, може, якесь завіщання потім зложити. Ти чо, дід? Та не це ти з довгожителів. Та дід, не балакай. Так, якщо предки довгожителі, баба 93, то ти під 90 крякнеш. Так, спасіба, дід. Спасіба, дід. Давай. До дна. Та різкенька, не можна зробити. Різка, це і крепка, так? Та як крепке? Хіба ж квас крепкий, може? Ну як? Різке. Ну як цукор і дріжджі. Довжно крепко будь. Настоянка, якщо її душа витримати більше, вона буде крепка. Та да. Іди мух ганяй. То щось таке літає, ото маленьке кусюче таке. Та мухи кусають. Ні, маленьке таке кусюче. То тікай звідти. Та, бо не дадуть вони тобі. Я тобі накидку зроблю на плечі бабину осього. І будеш так само мені поворожиш на картах. Ну, це так надо. Це чи надо, чи не надо, а то для сили. І для утвердження ума. Для уверенності. Ти що хочеш сказати? Я не люблю, чи що? Та ти крепкий сильно. Який? Ти мене перебиваєш. Із мислі, із розумної. Хочеш зігнати. Ти слухай, що тобі кажуть. І виповняй. Все? Да, будеш. Повторять не будеш? Поки не. Ну то треба ховати його, коротше. Коротше, ховай. Борі по 5 лет. А куди ти його хочеш заховати? Да, бо нагріється. Ну морозилку постав на... За час не замерзнеш. Та нема куди там пхати. Та да, я пхаю. Я вчав погріб. З погріба саме вчав. Да. Ну, неси. Неси в погріб, то в тебе цей. Трошки тобі дай. Трошки? Ну, чуть-чуть хіба що. Я ще та тебе ще й довбню і не довб'єш. Та-да.
боїться так. Ні, якщо я не пей, чи то й лей, якщо я не вип'ю, то саме доп'єш. Хватить. Так, ну давай тоді. Хорошо, дід. Хорошо. Да. Хорошо, дід. Зробила два глотка. Ну хватить, я трохи надпила, щось воно крепке, наче. Тут лила до енергетики. Да. Знаєш, як я її купляв ось раз? Ну туди вилий. Давлення впало і... Та ні, не хочу я. Чого? Ну чогось я не хочу. Та ні, похожа на квас. Я нічого не скажу, ну якщо там, розумієш, я не хочу, бо там є дріжджі і цукор. То в квасі теж дріжджі. Я не хочу, де дріжджі і цукор. Я попробувала, хватить, все, дід, спасіба. Фігуру собі дав. Так, дід. Ти бачиш, 40 градусів спека чи більше? Подиви на небо. А мені хорошо. Ти подиви на небо, ні одної хмаринки. Ну, і сонце пече, як німе, як сказилося. Кажуть, літо. Де ви його бачите, те літо? Воно десь пролетіло. Ні літа не видно, нічого. Хіба все літо? Це вже не літо, це хтось знайшов. Спортили нам усе літо. Африка. І Африкою цією, і всім нам це літо спортили. Нема літа. Хіба це літо, що не можна вийти? Літо. Ах, літо. Так, дід, уже ти щось так весело п'єш уже. Літо красне я пропіла. Так, хорош, дід. Так, дід приніс уже кавуно, збігав. Де він його знайшов, тільки неізвісно. Ну, на вигляд він такий. Ти хочеш, щоб я чмокала, да? Ти не чмокай. Я нічого не хочу, пішла. О, та сильно вже солодкий. Що, наче його сюди... І ти здайним, тобі не буде. Наче цукром його напхали. Ох, і солодкий, да? Добре. А чого він такий солодкий, якщо такий солодкий гне? Ну, він трохи не холодний. Чи ти укаєш? Наче справді. На вас магазин було два кавуни. Що це за магазин такий? Ну, розібрали. Він маленький магазин. Що там машинами дуже вирачу. Це в супермаркетах машинами. Там де холодне, нам вихололо, там нудче. Там. А всередині ще теплий. Ну нічого, ми його оцього положимо десь у холодильник. Да, дід? Ох, ти ж і сьорба їжеш так гордо. Оце кавун, красивий. Головне насіння, значить, достигло кавуно. Солодкий-солодкий. На то поїхай забрати. Та поїдь, ще забери, бо чого ж він сам там остався. То на день рождения буде. Да, Альона, хочеш такого кавуно? Дід привезе, такий добрий. А він долежить до цього? Долежить, чого він не долежить. Положимо в погребі його, буде прохолодненький, такий хороший. Ти гукаєш? Легай плямка, значить, добрий. Та де він там добрий? Солодкий. І я вже загукав. Не буду хвалити твого кавуну. Ну, то що. Дід, я не ждала, він припер, дід. Не пожалів і грошей чогось. Хоті, мабуть, кавуна. Питаю, кавуна хочу. Ні, не хочу. Не хочу, я про нього не думаю. Я думаю, що в мене виростуть там пару штук. Думаю, ще довго їм рости. А тут одразу вже й кавун готовий. Не треба ж так, дід, га? Ох, і чмакає. Боже. Як же він схотів його. Більше, як я. Ну, я вже їв то. А, ну я ще перший раз тільки пробую, не. Головне, ну, насіння так. Мало в ньому, поняла? Да, насіння, насіння хороше, це якісь ранні сорта такі бувають.
Боже, а мухи які кусючі. Господи, треба достікати у хату чи куди, бо це щось невиносимо. Якось виходить, що липень і серпень в одному місяці всі зустрілися. Уночі, та тільки в серпні місяці цвіркунів було повин двір, де вони взялися в липні. Ну я ж кажу, що серпень з липнем якось і температуру свою нагнали всі разом. І що це за іздівательство, все сохне, все достигає, все відходить. Коротше, два місяці разом столкнулися. І що це за літо? З нашим літом, все нам літо перепаскудили. Щось в природі, якийсь збой, як ото в комп'ютерах, знаєш. Так і, та не сьорбай так то. Ти мене затягуєш, аж печінка дергається, так сьорбаєш. Ой, Боже. А в мене ні. То ти ж, ох, так, поки я цього буду знімати, то ти його й кончиш, я бачу. Хорош уже. Успокойся. Хочеш поперед мене успіти. А ти ж не хочеш. Так, слухай, дід, не умничай, пожалуйста. Так, я мовчу, Віка. Ти мене вже замучила. Так, дід, все? Будемо зворачувати це діло? Та їж, хіба ж я тобі... Ні, ну зйомки прикрача, чи те, що показати? Та що, мене не бачили? Так, да, давно діда бачили. Привіт передаю всім. Привіт. І тобі теж. Усім привіт. Баба мене загаляла вже. Теплого літа побажаю всім. Побажаю всім теплого літа. Ти якого ти лучше холодка. І десь коло річки ховатися. Да? Да. А коли ж день рибака? Сьогодні коли. А чого ти не на рибалки? Та да, щоб я згорів хочеш там для рибалки. То ти ж будеш у воді. Якби ж там вода була метрів три хоч глибина, а як там пів метра глибини. І то болото далі. Ну так, да, то що ж я там. Та ні, воно вже, та й вода ж якась вже спорчена. І так, досі, ладно, і дід. Побажаю всім смачних кавунів. Так, да, всім смачних кавунів, солодких, смачних, да. І холодненьких. Да. Пока. Бо мене захололо. Пока. Пока. Пока.